Штраф у понад 1000 гривень або ж евакуація автівки загрожує водіям, які без відповідного посвідчення паркуються на місцях для осіб з інвалідністю. Таких кермувальників цього дня шукали патрульні Хмельницького поблизу одного із торговельних центрів. За годину патрулювання порушників знайшлося з десяток. Водії пояснюють, припаркувалися на місцях для осіб з інвалідністю, бо не побачили розмітки. Ребят, реально не видно було, як заїжджав. Я знаю, що ці полоси для інвалідів. Мої питання. Що паркуєтесь на таких місцях? Ні, я не бачив просто, не бачив я цей. Я вибачаюсь, я ніколи більше не стану. Ніколи. Доки одні водії вибачаються, інші, побачивши копів, одразу тиснуть на газ. Інспектор патрульної поліції Стельмах Віталій Миколаївич. Так. Чому порушуєте? Я не порушую, але я ж їду. Куди ви їдете? Туди прямо. То ні, я не паркуюсь, от прямо. Чому? Я ж йому дав заїхати. Так, місць немає для інвалідів. Тож от підійшов. Зачекайте, нікуди. За годину патрулювання правоохоронці натрапляли і на тих, хто має право паркуватися на місцях з відповідною розміткою. Тільки от, окрім посвідчення особи з інвалідністю, кажуть патрульні, на автівці має бути відповідна позначка. Інакше машину можуть забрати на штрафмайданчик. Має бути у вас або спереду, або ззаді табличка, щоб даний транспортний засіб не евакуювали. Коли ви підете в магазин в даний і прийшли, автомобіля не буде, тоді ви будете казати, що неправомірні дії інспекторів патрульної поліції. Не обійшлося й без складання адмінпротоколів. Водієві ось цієї автівки тепер доведеться сплатити штраф у понад 1000 гривень. Щоправда, кермувальник із постановою патрульних не згоден. Ви часто стоїте на місцях? Ні, перший раз, буквально на пару хвилин забігнув, треба було кажучи забрати. Просто це забіг і вижив, це буквально 5 хвилин, навіть не більше пройшло. Ви будете оскаржувати? Так. Якщо ж правоохоронцям не вдасться знайти водія-порушника, то останньому доведеться шукати вже свою автівку. Через недотримання правил паркування її без попередження може забрати евакуатор, а водій потім ще й заплатить штраф. Вона з'являється до управління патрульної поліції, відповідно, надає пояснення з приводу того, хто там залишив автомобіль, чи це безпосередньо власник автомобіля, чи інший користувач. І після цього на особу, яка допустила порушення правил дорожнього руху, виноситься відповідна постанова за порушення правил дорожнього руху. Якщо буде доведено дійсно, що особа, яка керувала транспортним засобом, не є інвалідом та не доставляла інваліда. Надія Драганчук, Володимир Паламар для інформаційного випуску.